Ми в ефірі. Запрошуємо Івана Володимировича до вступного слова. Доброго дня, шановні колеги. Рада вас всіх привітати сьогодні. Ми з Сергієм Мироновичем Квітом, головою Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, мали велике бажання приєднатися вживу на тиждень академічної доброчесності, який проводиться в цьому закладі. Але, на жаль, от ми живемо в таких сучасних умовах, коли карантинні обмеження не дають можливості приєднатися в офлайн. Але дякуємо, що є технічні можливості все ж таки нам не залишатися один на один і обговорювати проблеми, які мають відношення до нашого професійного, особистого життя. І я сподіваюся, що сьогодні ми якраз про такі проблеми поговоримо, і це буде справді і діалог навіть, не лише мій виступ. Тож я розраховую на ваше питання наприкінці моєї доповіді. А моя доповідь сьогодні, вона присвячена саме поняттю академічної доброчесності і нормативному врегулюванню цього явища. Наскільки я знаю, сьогодні на заході присутній не лише викладацький склад, науково-педагогічні працівники, адміністрація, а й студенти. Тож, я сподіваюся, це буде цікавим для всіх, тому що насправді таке явище, як академічна доброчесність, поширюється на всіх учасників освітнього процесу. І студентів, і інших здобувачів вищої освіти, я маю на увазі аспірантів, наприклад. І в тому числі викладацький склад. І в мене сьогодні є презентація. Я зараз спробую вивести її на екран. Так, от приблизно так це виглядає. Мабуть, отак зроблю. От, тема мого виступу, як я вже сказав, академічна доброчесність як обов'язкова складова внутрішньої системи забезпечення якості освітньої програми. Ну і враховуючи те, що я є юристом за освітою, то звісно, що я хочу поговорити на цю проблематику академічної доброчесності саме як юрист. Юристи, вони в першу чергу звертають увагу на нормативне врегулювання. А ми знаємо, що будь-яке явище, яке передбачає за собою ще й відповідальність за його недотримання, завжди повинно бути нормативно врегульовано, тому що не можна притягувати когось до відповідальності, якщо це не передбачено законом або іншим нормативним актом. Що стосується академічної доброчесності, тут приблизно та ж сама ситуація. В межах моєї доповіді я хочу звернути вашу увагу на нормативне регулювання, як вже сказав, політику, стандарти і процедури дотримання академічної доброчесності як обов'язкову складову акредитації освітніх програм і законодавчі ініціативи з боку Національного агентства у цій галузі з питань академічної доброчесності, тому що Національне агентство дійсно почало працювати в межах от цього напрямку і має і певні завдання, і певні повноваження для того, щоб забезпечувати дотримання академічної доброчесності в освітянському середовищі. А почнемо ми з вами, звісно, що з поняття академічної доброчесності, і дуже добре, що воно у нас є саме на рівні нормативного акту, тому що одна справа, коли кожен із нас по-своєму трактує, що може означати академічна доброчесність, в чому вона полягає. І зовсім інша справа, коли в законі чітко написано, що таке є академічна доброчесність, хто повинен її дотримуватися, в чому можуть полягати порушення академічної доброчесності, і якщо такі порушення існують, то яка може бути відповідальність, і хто може притягувати до відповідальності. Що стосується академічної доброчесності, то її визначення дається в законі України про освіту. І в цьому законі, в статті 42, академічна доброчесність визначається як сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання, провадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання або наукових творчих досягнень. Тож, як бачите, вже із самого визначення академічної доброчесності ми можемо прийти до висновку, що тут є такі
Я б сказав, зараз одну хвилиночку. Такі обов'язкові елементи, як етична складова і правова складова. От що стосується цих елементів, я б сказав наступним чином. Академічна доброчесність, мабуть, це вперше або в першу чергу саме про етичну складову, і це таке собі, певно, таке моральне явище. Тобто всі учасники відповідного процесу, наприклад, процесу отримання освіти, вони зобов'язуються між собою про те, що будуть дотримуватися певних принципів академічної доброчесності. І саме таким чином між ними існує такий моральний договір, моральна угода про те, що всі дотримуються цих принципів. І далі, якщо хтось не дотримується, то в такому разі згадується вже правова складова цього явища академічної доброчесності. Мається на увазі, що в законі передбачається відповідальність для порушників принципів академічної доброчесності. І чітко вказується, яка повинна бути процедура притягнення до відповідальності, які є органи, які повинні займатися цією діяльністю. І також із самого визначення ви бачите, що мова йде про те, що академічна доброчесність, вона повинна реалізовуватись в межах кількох процесів. Це і навчання, і викладання, і провадження наукової діяльності. Ну і також зазначається, що мета, в чому полягає головна мета академічної доброчесності – це довіра. Довіра до результатів навчання, довіра до результатів наукових досягнень. От, далі. Але необхідно сказати, що закон про освіту – це не єдиний нормативний акт, який визначає поняття академічної доброчесності або визначає порушення академічної доброчесності. В принципі, є і інші нормативні акти, якими необхідно керуватися. Але інші нормативні акти, вони все ж таки стосуються вже більш такого специфічного, окремого суб'єкта. Скажімо так, закон про освіту, він має відношення до всіх, хто знаходиться в освітньому процесі, починаючи із здобувача освіти, наприклад, здобувача вищої освіти. А інші нормативні акти, вони є більш спеціальними. Наприклад, є закон про вищу освіту, там є згадка про академічну доброчесність, це кілька статей, 6-19. І є інші підзаконні нормативні акти, якими визначаються вимоги до здобувачів наукових ступенів і яким саме чином вони повинні дотримуватись наукових, повинні дотримуватись принципів академічної доброчесності на шляху до здобутку свого наукового ступеня. Наприклад, на екрані ви бачите кілька нормативних актів, починаючи з 92-го року. Мова йде про порядки присудження наукових ступенів і присвоєння вчених звань. І всі ці акти, починаючи з 92-го року, містять вимогу до того, що всі наукові здобутки, за результатами яких здобувачі хочуть отримати науковий ступінь, наприклад, кандидата наук, доктора наук або доктора філософії, вони повинні бути здійснені з дотриманням, в принципі, академічної доброчесності. А якщо спеціалізована вчена рада або інший орган знаходить порушення академічної доброчесності у дисертаціях або публікаціях, які пропонуються на захист, як до захисту, так і після, то це є підставою для того, щоб або відмовити у присудженні наукового ступеня, або для того, щоб позбавити наукового ступеня такого здобувача. Тож, оці нормативні акти, які у вас є на екрані, вони стосуються саме більше міри, я б сказав би, аспірантів, хто планує в майбутньому захист дисертації. І якщо не помиляюсь, от останній з них, порядок присудження наукових ступенів, який затверджений Кабміном 2013 року, він поки що є. Він є діючим, хоча всі ми знаємо, що він буде ще діяти, ну, може, кілька місяців, тому що зараз у нас відбулися відповідні зміни в закон про вищу освіту. І буквально через кілька місяців ми матимемо два основних підзаконних нормативних акта в цій сфері. Це буде порядок присудження наукового ступеня доктора філософії, який розробляється Національним агентством, і також буде порядок присудження наукового ступеня доктора наук, який розробляється Міністерством освіти.
Я впевнений, що влітку цього року ці нормативні акти будуть затверджені Кабінетом міністрів України. Це буде нова епоха, якщо можна так сказати, або нова ступень розвитку цього явища. Що стосується безпосередньо основного закону, який регламентує поняття академічної доброчесності, закону про освіту, то, як я вже сказав, в статті 42 є не лише визначення академічної доброчесності, а надається ще й перелік порушень академічної доброчесності. Ну, якось так вже сталося, що нам необхідно завжди казати про те, що якщо є якесь явище, то його можна порушити. Якщо його можна порушити, то необхідно чітко в законі прописати, як це порушення може виглядати. Ну і в подальшому, залежно від того, як це порушення виглядає, буде відповідна відповідальність. Певна відповідальність. Ну, в даному випадку ви бачите, що про освіту передбачає 10 видів порушень академічної доброчесності. І це не лише академічний плагіат, а ще є такі види порушень, як самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, списування, обман, хабарництво, необ'єктивне оцінювання та інше. І, до речі, в законі про освіту зазначається, що це не виключний перелік порушень академічної доброчесності, і, в принципі, цей перелік може бути розширений або іншими нормативними актами, спеціальними законами, наприклад, або внутрішніми правилами закладів вищої освіти, наукових установ, де здійснюється навчання, які забезпечують здобуття освіти. Відповідно, я, наприклад, бачив декілька внутрішніх документів в різних університетах, в яких встановлювалися і інші порушення академічної доброчесності, ніж ті, які тут передбачені в законі про освіту. В принципі, це нормально, закон дозволяє це робити, тому що головним все ж таки суб'єктом у забезпеченні академічної доброчесності, або, як б сказав, первинним суб'єктом є саме заклад вищої освіти, тож він має право встановлювати певні внутрішні правила, яких необхідно дотримуватися. Що стосується того переліку, який ви бачите на екрані, ви можете зрозуміти, що, в принципі, якщо мати таку фантазію, то можна спрогнозувати, що будь-хто, будь-який учасник студентського середовища може забезпечити відповідне порушення. Тож, наприклад, якщо мова йде про студента, то ми розуміємо, що, мабуть, найбільш поширеним можливим порушенням академічної доброчесності з боку студента може бути списування. Або обман, або вплив у будь-якій формі на педагогічного працівника. Але при цьому теоретично можна уявити, що студент може допускати і академічний плагіат, він може допускати і фабрикацію, і фальсифікацію, або може допустити інше порушення, залежно від того, про який процес мова йде. Якщо мова йде про те, що необхідно написати магістерську роботу, за результатами захисту якої буде присудження, надається диплом про отримання вищої освіти в рівні магістр, то тут цілком імовірно, що може бути і академічний плагіат. Про інші речі може в межах іншої діяльності можливі інші порушення. Але так само ми бачимо, що є певні види порушень академічної доброчесності, які більшою мірою все ж таки стосуються і викладацького складу, науково-педагогічного, наукового складу, закладів вищої освіти або наукових установ. Також специфіка академічної доброчесності полягає в тому, що в законі чітко дається визначення двох основних категорій суб'єктів, на яких вона поширюється. І тут, в принципі, ви вже знаєте, я про це нагадував вам, є поділ на педагогічних, науково-педагогічних, наукових працівників і здобувачів освіти. Ну, в принципі, все зрозуміло. Да? Студент-викладач, можна сказати, що приблизно от такий поділ є. А далі можна говорити про обов'язки, які покладаються на всіх суб'єктів дотримання принципів академічної доброчесності. І тут ці обов'язки також вони поділяються на дві категорії, залежно від того, про якого суб'єкта мова йде. Тобто є окремі обов'язки для наукового викладацького складу і є окремі обов'язки для студентів або інших здобувачів освіти. Ну, наприклад, якщо мова йде про викладацький склад, то є такі обов'язки, як робити посилання на джерела інформації, дотримуватись норм законодавства про авторське право, суміжні права, на достовірну інформацію про методи і результати досліджень, джерела необхідно вказувати джерела використаної інформації, власну педагогічну та іншу роботу, то інше.
А якщо мова йде про здобувачі освіти, наприклад, студентів, то на них попадаються такі обов'язки, як самостійно виконувати на навчальні завдання. А завдання поточного та підсумкового контролю, посилатися на джерела інформації, знову ж таки, дотриматися законодавства про авторські суміжні права та інше. Тож, обов'язки також вони визначаються в законі про освіту. А що стосується видів порушень, як я вже сказав, вони є однаковими для всіх, і той перелік із 10 порушень академічної доброчесності, який надавався в законі про освіту, він є характерним для будь-якого суб'єкта. Тобто немає різниці, про мова йде про студента чи викладача, всі види порушень вони є для них характерними або можливими, скажімо так. І далі відповідальність. Це останній елемент. Відповідальність за порушення академічної доброчесності все ж таки залежить від суб'єкта. Тобто тут знову таки є поділ на двох суб'єктів. У нас є викладацький склад, є здобувачі, і залежно від того, про якого суб'єкта мова йде, відповідно і види відповідальності настають. Наприклад, для викладацького складу, науково-викладацького складу можливі такі види відповідальності, як відмова у присудженні наукового ступеня чи присвоєння вченого звання, позбавлення присудженого наукового ступеня, відмова в присвоєнні або позбавлення присвоєного педагогічного звання, кваліфікаційної категорії та інше. А якщо мова йде про здобувачів освіти, наприклад, про студентів, то за порушення академічної доброчесності може бути застосовано таке покарання, як повторне проходження оцінювання, наприклад, там повторне складання написання контрольної роботи або повторне складання іспиту, повторне проходження відповідного освітнього компоненту, відрахування із закладу освіти та інше. Позбавлення стипендії також. Далі. І тут вже, от після цієї такої прелюдії, я хотів би звернутися все ж таки до того, що робиться саме безпосередньо національним агентством у сфері дотримання і поширення простору дотримання академічної доброчесності. Тут дуже така цікава ситуація, в принципі, оскільки створення національного агентства і забезпечення якості вищої освіти було передбачено законом про вищу освіту. Закон про вищу освіту був прийнятий у 2014 році. І саме з цього часу в законі зазначається, що от національне агентство повинно займатися, наприклад, реагуванням на порушення академічної доброчесності. Але насправді національне агентство запрацювало трошки більше, ніж як 2 роки тому. І тому у нас не так було багато часу для того, щоб розробити цю нормативну базу, але тим не менш у нас є певні результати, які ми можемо аналізувати, характеризувати і повідомляти вас, в тому числі, про те, що у нас відбувається в цьому просторі, в якій ситуації ми знаходимося тощо. От. Що стосується участі Національного агентства, я б назвав 2 таких основних елементи або 2 сфери, де ми стикаємось з проблемами дотримання академічної доброчесності і де ми повинні реагувати. Ну, в першу чергу мова йде про безпосередню участь Національного агентства в реагуванні на порушення академічної доброчесності, що передбачено саме законом про вищу освіту. Як я вже сказав, в законі про вищу освіту є стаття 6, пункт 6, там зазначається, що у разі присудження наукового ступеня за дисертацію, в якій було встановлено факт порушення академічної доброчесності в вигляді академічного плагіату, Національне агентство має право прийняти рішення про скасування рішення про присудження наукового ступеня. І це відбувається за поданням Комітету з питань етики і у порядку, який встановлюється Кабінетом міністрів України. І крім того, є стаття 19 закону про вищу освіту, де визначається структурний склад Національного агентства. Там визначається, що в нашому складі обов'язково повинен бути присутній комітет з питань етики, і більш детально пояснюється, як комітет з питань етики повинен реагувати на інформацію про порушення академічної доброчесності. Ну і крім того, до повноважень Національного агентства відноситься ще проведення акредитації освітніх програм. І в межах акредитації освітніх програм Національне агентство також реагує або оцінює, наскільки
дотримуються принципів академічної доброчесності всі учасники освітнього середовища в межах укладання тієї або іншої освітньої програми. От це я б назвав би опосередковану участь Національного агентства у формуванні принципів і практик дотримання академічної доброчесності. Це через акредитацію освітніх програм. Ну, я б сказав би, що ми так думали на початку. Так думали на початку нашої роботи, що головний наш напрямок – це буде реагування на порушення академічної доброчесності в дисертаціях, а потім так само будемо звертати увагу на порушення академічної доброчесності або дотримання принципів академічної доброчесності в межах акредитації освітніх програм. Але вийшло трошки інакше. І у нас насправді зараз ми інформацію про дотримання принципів академічної доброчесності і порушення більше отримуємо саме в контексті своєї опосередкованої діяльності в межах акредитації освітніх програм, про що я в подальшому вам розкажу. А мається на увазі, що у межах акредитації освітніх програм у нас є кілька критеріїв, які піддаються оцінці з боку експертів Національного агентства, Галузевої експертної ради Національного агентства. І в межах цих критеріїв ми також надаємо оцінку тому або іншому явищу, яке пов'язане з дотриманням академічної доброчесності. Наприклад, якщо хтось не знає, я можу сказати, що акредитація освітніх програм – це така обов'язкова умова для того, щоб за цією освітньою програмою видавався потім диплом про наявність вищої освіти. І, відповідно, в кожному університеті, в кожному закладі вищої освіти ці освітні програми проходять через цю акредитацію. І в межах цієї акредитації визначаються 9+1 критерій. І освітні програми повинні відповідати цим критеріям, які визначаються Національним агентством. І от серед цих критеріїв є критерій 5-й. Він називається «Контрольні заходи, оцінювання здобувачів вищої освіти та академічна доброчесність». І в межах цього підкритерію є 5-4, де зазначається, що у закладі вищої освіти визначено чіткі та зрозумілі політику, стандарти і процедури дотримання академічної доброчесності, яких послідовно дотримуються всі учасники освітнього процесу під час реалізації освітньої програми. І заклад вищої освіти популяризує академічну доброчесність та використовує відповідні технологічні рішення, як інструменти протидії порушення академічної доброчесності. От, до речі, такий інструмент, як популяризація академічної доброчесності, ми зараз всі з вами є свідками цього інструменту і події, тому що тиждень академічної доброчесності – це дійсно це вражає. І ми дійсно дуже раді, що нас запросили прийняти участь у такій події, тож дякуємо вам. А далі ще один критерій є, між якого ми звертаємо увагу на дотримання академічної доброчесності, або як у нас працює той або інший критерій. Це 10-й критерій, він стосується вже аспірантур, PhD. І в межах цього критерію зазначається, що заклад вищої освіти забезпечує дотримання академічної доброчесності в професійній діяльності наукових керівників та аспірантів. Мається на увазі, що якщо хтось пише дисертаційне дослідження, то у нього завжди є науковий керівник. І звісно, що науковий керівник, він повинен дотримуватись принципів академічної доброчесності, а якщо він допускав їх порушення, то краще йому не бути науковим керівником, бо чому він навчить. Те ж саме стосується і безпосередньо самих аспірантів, тож науковий керівник повинен йому показати, як необхідно робити наукові дослідження без порушень академічної доброчесності, а якщо все ж таки аспірант допускає такі порушення, необхідно провести через відповідні процедури і сказати, що не можна так робити. Тож це один з елементів навчання в межах PhD. І тут я вже хочу перейти безпосередньо до інформації, яка була зібрана Національним агентством під час акредитації освітніх програм. І має таке практичне значення, сказав. Чому ми піднімаємо це питання про те, що практика дотримання принципів академічної доброчесності є серйозною проблемою в нашому освітньому просторі? Тому що саме результати роботи Національного агентства про це свідчать. Ми проводимо акредитацію освітніх програм за всіма галузями, всіма закладами, які готують фахівців вищої освіти, починаючи з молодшого бакалавра і завершуючи PhD. І в межах цих акредитацій ми аналізуємо ту інформацію, яку нам заклади надають в формах самооцінювання,
І от в контексті академічної доброчесності цей аналіз, він невтішний, я б сказав, в тому контексті, що, в принципі, у нас поки що немає розуміння, що таке академічна доброчесність і як заклади повинні забезпечувати її дотримання, я маю на увазі заклади вищої освіти, наукові установи. У нас поки що немає звички реагувати на порушення академічної доброчесності у тих самих формах, які самі ж заклади і прописують. У нас є все ж таки випадки толерування порушенням академічної доброчесності. І у нас немає такого розуміння, що насправді, якщо заклад реагує на порушення академічної доброчесності і когось притягує до відповідальності, то це не означає якийсь там позор або буде цього закладу. Навпаки, якщо такі випадки трапляються, а вони трапляються в будь-якому університеті, в будь-якому інституті, від цього, ну, це як обов'язковий елемент, то, в принципі, от реагування на такі випадки, навпаки, те, що заклад серйозно відноситься до академічної доброчесності. От стосовно нашої практики, я хочу вам показати результати акредитації освітніх програм за різними галузями і напрямками. Ну, спочатку я хочу показати результати акредитації за освітніми програмами галузі права. Потім на рівні магістратури і потім на рівні бакалаврата. І це наше дослідження, воно стосується чого? От як саме заклади вищої освіти оцінюють, самі оцінюють свій стан речей в контексті дотримання академічної доброчесності в межах акредитації освітніх програм? Як вони самі описують ситуацію? Чи є у них внутрішня нормативна база? Чи є у них орган, який відповідає за реагування на порушення академічної доброчесності? Чи була у них практика притягнення до академічної доброчесності здобувачів або викладачів в межах того або іншого закладу? І от така інформація нам надається. Це інформація, яка була надана саме закладами, і під час його аналізу ми от можемо вже сформулювати певні висновки. Наприклад, галузь права. А в межах галузі права у нас було на сьогодні проакредитовано або зафіксовано в системі 59 освітніх програм. Це набагато в порівнянні з іншими галузями, але тим не менш це все ж таки 59 програм. А вони надавалися з боку 40 закладів вищої освіти. І із цих 59 освітніх програм одна була за рівнем молодший бакалавр, 27 було рівні бакалавра, 19 рівні магістра і 12, вибачте, рівні доктор філософії. Так от, зараз я трошки подвину, щоб було вам краще видно. Може буде так краще. Пускай буде так. Кожен заклад в межах цієї акредитації повинен сказати, чи є у них якісь внутрішня нормативна база, яка регулює питання, які пов'язані з дотриманням академічної доброчесності. А всі заклади в межах всіх освітніх програм сказали, що внутрішня нормативна база присутня. І це відповідає дійсності, тому що насправді закон про освіту дійсно вимагає, щоб в кожному закладі така внутрішня нормативна база була. От. А далі наступне питання було, чи є в закладі спеціальний орган, який відповідає за дотримання академічної доброчесності. От 70% відповідей – це да, такий орган було створено. І 29% відповідей про те, що такого, ну, просто відповіді не надавалося. У цифрах це означає, що в межах 41 освітньої програми вказано, що було створено спеціальний орган, і в межах 17 освітніх програм відповіді не було надано. В принципі, ця інформація, вона не критична, тому що насправді закон не вимагає, що було створено такого спеціального органу, але тим не менш це є зручно, коли є конкретний або відповідальний орган, або відповідальна особа, яка уповноважена на реагування стосовно порушень в межах академічної доброчесності. І крім того, є таке ще питання, чи були випадки порушення академічної доброчесності і чи була реакція з боку закладу. І от це питання, воно найбільш турбує наше національне агентство, тому що от в даному конкретному випадку, на прикладі галузі права, в межах лише 5 освітніх програм було вказано, що були випадки порушення академічної доброчесності. В межах 46 освітніх програм було вказано, що випадків порушення академічної доброчесності за цією освітньою програмою не було ніколи.
І у межах 7 освітніх програм відповідь не надавалася. І чому я кажу, що нас дуже турбує відповідь на це питання? Ну, тому що, дивіться, ми з вами дивилися на статтю 42 закону про освіту, і ми з вами знаємо, що порушення академічної доброчесності – це не лише академічний плагіат або фабрикації, фальсифікації, що можливо робити лише в межах наукових публікацій. Порушення академічної доброчесності – це також і списування. І коли заклад каже, стверджує, що ніколи ніхто не списує, наприклад, з боку студентів, і таких випадків не було, ну, в принципі, я думаю, що це не зовсім правда. І насправді я не хочу сказати, що в даному випадку відбувається толерування порушень академічної доброчесності. Просто я називаю це як відсутність культури реагування на порушення академічної доброчесності. Тому що зазвичай у нас є така звичка, щоб ми в усній формі пояснювали, що не можна так робити, і пропонували приписати, наприклад, роботу. Але усна форма – це не форма реагування на порушення академічної доброчесності. Тож це все ж таки неправильно. Далі хочу навести вам приклад з боку PhD. От вже на рівні всіх програм PhD, які пройшли акредитацію в Національному агентстві. На сьогодні у нас в системі було 377 освітніх програм рівня доктор філософії з боку 87 закладів вищої освіти та наукових установ. В межах всіх освітніх програм було зазначено, що є внутрішня нормативна база, яка регулює питання дотримання академічної доброчесності. Тобто, в чому полягає академічна доброчесність, які можуть бути порушення, які є процедури вирішення питань про наявність або відсутність порушення академічної доброчесності в тому або іншому конкретному випадку, хто розглядає такі питання і які рішення приймаються. В межах 240 освітніх програм було зазначено, що створено спеціальний орган для розгляду відповідних питань, і в межах 137 освітніх програм такої інформації не надавалося. Ну, як я вже сказав, все ж таки краще, коли спеціальний орган створюється, і всі чітко знають і розуміють, що якщо все ж таки ви стали свідками порушення академічної доброчесності, то куди можна звернутися. Крім того, аналізувалося, чи були порушення академічної доброчесності в межах освітніх програм з PhD. Тут знову ж таки питання, як звучить питання, чи були випадки порушення академічної доброчесності з здобувачами, аспірантами, скажімо так, в даному випадку. І от в межах 11 освітніх програм було визнано, що такі випадки були, і це складає 2,9%. У межах 344 освітніх програм було зазначено, що випадків порушення академічної доброчесності ніколи не було. І в межах 22 освітніх програм було зазначено, що відповіді не надавалося. Тож, як бачите, коли мова йде про рівень PhD, то у нас тут відсоток, коли освітніх програм, в яких було зазначено, що порушення академічної доброчесності мало місце, чим є менше, 2,9%. Це насправді дуже мало, і я думаю, що насправді ситуація все ж таки інша. І в межах 10-го критерію також надавалось питання, чи були порушення академічної доброчесності науковими керівниками, наприклад. І тут також все дуже чітко і просто. На жодній освітній програмі не було вказано, що були порушення з боку наукових керівників академічної доброчесності. І 20% відповіді надавалося таким чином, що просто там це питання ігнорувалося і відповідь не надавалося. Ну, якось отак. Далі, наступний рівень – це рівень магістратури. І в даному випадку, знову ж таки, у нас 539 освітніх програм рівня магістр, 99 спеціальностей і 159 закладів вищої освіти надавали нам ці освітні програми на проходження акредитації. В межах всіх освітніх програм було заявлено про наявність документів, які визначають стандарти і процедури дотримання академічної доброчесності.
А що стосується створення спеціального органу, лише в межах 304 освітніх програм було зазначено, що такий орган створено, і в межах 232 освітніх програм така інформація не надавалася. Тож, лише коли мова йде про рівень магістра, то в освітніх програмах трошки більше, ніж половина було створено спеціальний орган в законі. А якщо мова йде про таке питання, як наявність випадків порушення академічної доброчесності, тут трошки краща ситуація, тому що в межах 43 освітніх програм було зазначено, що так, були порушення академічної доброчесності, і заклад реагував на ці порушення. І це правильна, нормальна відповідь, бо освітня діяльність, вона без цього майже неможлива. В 386 відомостях вказано, що таких випадків не було, і в межах 107 освітніх програм відповідь на це питання не надавалося. Ну, а тепер я хочу вам просто продемонструвати приклади того, як повідомляється Національне агентство, може, цих критеріїв про те, що випадки порушення академічної доброчесності були, і заклад реагував на такі випадки. От у вас на екрані два конкретних таких приклади. От освітня програма, наприклад, прикладна механіка, доктор філософії. В відомостях самооцінювання було зазначено, що поки що усі проблемні питання виникали при виявленні текстових запозичень без посилання на авторів. Розглядалися на первинному рівні при рецензуванні або оцінюванні робіт аспірантів та вирішувалися виконанням ними коректного посилання на перше джерело. Або от освітня програма економіка, також рівень доктор філософії. В межах цієї освітньої програми в відомостях самооцінювання було зазначено, що на освітній програмі були окремі випадки порушення академічної доброчесності. Наприклад, під час складання аспірантами іспиту був встановлено факт списування. Для протидії такому правопорушенню аспіранту було змінено екзаменаційне завдання та попереджено про те, що при повторному правопорушенні будуть застосовані санкції у вигляді перескладання іспиту. От, в принципі, от в таких відповідях і є вся суть питання. Я маю на увазі, що все ж таки я б це характеризував, що у нас не звикли до того, що порушення академічної доброчесності, якщо про них стає відомим, вони повинні пройти через певні процедури. Тобто, якщо є посилання на певні джерела, якщо відсутні посилання на джерела в статтях, тобто плагіат, да, академічний плагіат, якщо допускається списування під час іспитів, то реакція повинна бути все ж таки трошки іншою. Тут не може бути попередження, усного попередження або якоїсь там розмови. Є спеціальний орган. Будь-який заклад вищої освіти має внутрішню нормативну базу. Є положення, наприклад, кодекс етики або інший якийсь нормативний акт майже в кожному закладі вищої освіти. І в таких кодексах зазвичай пишеться про те, що якщо є порушення академічної доброчесності, то вони подаються на розгляд відповідного спеціального органу. В межах цього розгляду аналізується інформація про порушення академічної доброчесності, надаються певні права і можливості особі, яка звинувачується в порушенні академічної доброчесності, захищати себе. Все це відбувається публічно, прозоро, потім приймається рішення, і це рішення виконується. Тобто, от є процедури. В даному випадку, на прикладі цих відповідей, я хочу вам сказати, що тут процедури немає. Тобто, якщо просто в межах іспиту сказати студенту, от ви студент, ви списували, це неправильно, тягніть інший білет, ну, в принципі, у нас так робиться, але це неправильно. Тому що самі ж внутрішні документи цього закладу, будь-якого закладу, вони вимагають все ж таки дотримання ще і процедур, щоб це публічно і прозоро розглядалося. Що планує робити Національне агентство у сфері забезпечення академічної доброчесності? Ну, по-перше, ми, в принципі, маємо певну нормативну базу, яка регулює це явище. Як я вже сказав, у нас є закон про освіту, у нас є закон про вищу освіту, у нас є закон про науково-технічну діяльність, деякі інші нормативні акти, підзаконні нормативні акти, де є або згадка про академічну доброчесність, або більш детально характеризується, що це таке, в чому полягає це явище, як його необхідно дотримуватися, яка може бути відповідальність. Але ми вважаємо, що цього все ж таки є. Недостатньо, тому що, наприклад, ми, мається на увазі Національне агентство, нам дуже важко реагувати
на прояви порушення академічної доброчесності саме через цю недосконалу нормативну базу. З одного боку, ми постійно отримуємо повідомлення про те, що в тому або іншому дисертаційному дослідженні або в інших наукових роботах є порушення академічної доброчесності в формі академічного плагіату. Було присуджено наукові ступені за дисертаційними дослідженнями, у яких є плагіат, академічний плагіат, і просять нас відреагувати на подібні явища. Але от наша практика показує, що от цієї нормативної бази діючої, яка у нас є, недостатньо для того, щоб реагувати на ці порушення в нормальному вигляді, тому що от ті рішення, які ми приймаємо, потім оскаржуються до суду, і суд, в принципі, із задоволенням, або я не знаю, як ще просто їх скасовує наше рішення. Хоча насправді ми зараз дійшли до Верховного суду, і думаю, що у Верховному суді ми сформуємо вже це. Стало судову практику про те, що не можна, не те, щоб не можна, але не можна використовувати суди для того, щоб скасовувати подібні рішення. І відповідно, національне агентство, воно працює, давно вже працює над покращенням нормативної бази. І в цьому контексті ми розробили спочатку порядок скасування рішення спеціалізованої вчинної ради про присудження наукового ступеня, а працюємо над розробкою і впровадженням закону про академічну доброчесність. Що стосується проєкту закону про академічну доброчесність, ми вважаємо, що це дійсно той самий варіант, який нам дозволить врегулювати всі питання в цій сфері. Тому що зараз ми змушені всі дивитися в різні закони. Ми спочатку дивимося закон про освіту, потім дивимося закон про вищу освіту, потім починаємо піднімати ці порядки присудження наукових ступенів різних років, потім шукаємо якісь роз'яснення, які надавалися з боку МОНу для того, щоб дізнатися, от як поступити в тому або іншому випадку, коли до нас надходить інформація про порушення академічної доброчесності. Я зараз кажу не лише про національне агентство, я думаю, що кожен заклад вищої освіти стикається з такою проблемою. А ми пропонуємо, щоб всі питання, які стосуються академічної доброчесності, вони містились в одному нормативному акті, щоб був такий закон про академічну доброчесність, де чітко всім пояснити, що це таке, в чому воно полягає, хто які повноважні права має в цій галузі, хто притягує до відповідальності, хто скасовує рішення, щоб все в один закон помістити, я думаю, це буде нормально. Тож відбудеться така певна кодифікація. В тому контексті, що і положення, і норми з кількох нормативних актів будуть об'єднані в межах одного нормативного акту. А наступна позиція, наша позиція, я маю на увазі Національного агентства, в межах проєкту закону про академічну доброчесність полягає в тому, що необхідно, ми в цьому впевнені, закладам вищої освіти науковим установам дати більше прав в цій галузі. Заклади вищої освіти і наукові установи повинні стати головним первинним суб'єктом забезпечення і дотримання принципів академічної доброчесності. І вони повинні отримати додаткові можливості реагування на відповідні порушення. З одного боку, начебто, закон про освіту чітко каже, що кожен заклад в межах своєї автономії має право встановлювати внутрішні правила, внутрішні положення, може притягувати до відповідальності за порушення академічної доброчесності, може навіть встановити додаткові види порушення академічної доброчесності, але все ж таки все це начебто зафіксовано, але процедура реалізації, вона все ж таки є недосконалою. І тому ми чітко пропонуємо вказати, нормативно врегулювати, прописати, що саме заклад вищої освіти є тим самим суб'єктом, який має повний спектр повноважень у цій галузі. Якщо освітній процес відбувається в закладі вищої освіти, то і заклад вищої освіти повинен мати право реагувати, фіксувати порушення академічної доброчесності і реагувати на ці порушення. От. Але при цьому ці додаткові права і можливості, які ми пропонуємо надати закладу вищої освіти або науковій установі, вони все ж таки кореспондують і додатковий обов'язок. Якщо ми плануємо надати додаткові можливості закладам, то необхідно чітко вказати, що ці можливості, вони не просто так повинні бути надані. Заклад повинен їх реалізовувати. Тому що якщо заклад отримує право, наприклад, скасування рішення про присудження наукового ступеня у разі порушення академічної доброчесності, його виявлення у дисертації, то необхідно, щоб заклад і користувався цим правом, так само, як і заклад повинен користуватися правом реагування на списування, на обман, на хабарництво,
або на інші явища, які вже зараз передбачені законом як порушення академічної доброчесності. І от якщо заклад вищої освіти не реагує на відповідні порушення, то необхідно вести мову про таку собі інституціональну відповідальність закладу вищої освіти. От п'ятий пункт на презентації, от те, що у вас на екрані є, стимулювання закладів вищої освіти та наукові установи до реального, а не формального дотримання принципів академічної доброчесності через запровадження відповідальності за неспроможність ідентифікувати порушенням академічної доброчесності та протистояти цим порушенням. Мова йде про те, що якщо, наприклад, не створюється орган, який повинен розглядати відповідне питання, але або він створюється, але він не приймає повідомлення про порушення академічної доброчесності. Або якщо повідомлення приймається, але не розглядається. Або повідомлення приймається, розглядається, рішення не приймається. Або рішення виноситься, але не виконується. Тож, якщо є умисне нереагування на порушення академічної доброчесності з боку закладу вищої освіти, в такому разі повинна бути і інституціональна відповідальність самого закладу. Ну і крім того, ми хочемо відкоригувати перелік порушень академічної доброчесності, тому що от ті, хто науковці, я маю на увазі, хто вже має науковий ступень або хто навчається в аспірантурі, знають, наскільки є проблематичним от таке визначення порушення як самоплагіат. І насправді там більш-менш нормально законодавець виписав цей термін, в чому полягає це порушення, але тим не менш, все ж таки, самоплагіат вимагає свого коригування, щоб не такий був вид порушення. І крім того, ми знаємо, що зараз дуже є поширеним таке порушення, яке як порушення не визнається поки що, як написання робіт на замовлення. От законодавці цього визначення немає. Ми пропонуємо, щоб воно з'явилося, щоб була відповідальність за написання робіт на замовлення і використання таких самих робіт. Ну, приблизно от це наші пропозиції в контексті нормативного забезпечення. Шановні колеги, я бачу, що були запитання, вони писалися. Мабуть, я все ж таки, враховуючи наш час, я спробую відповідати на питання в письмовій формі Q&A. А зараз я хочу передати слово Ларисі Засекіній. Вона до нас приєдналася, може, з цього заходу. Доброго дня, ради вас бачити. Доброго дня, вітаємо вас. Дякуємо за дуже цікаву презентацію. Це не можна сказати, що ми про це чуємо вперше, тобто ми багато про це думаємо, але дуже добре, що ви впорядкували наші уявлення і ну, якісь такі роз'яснення, які дуже гарно наші знання по полицях розташували. Я вітаю вас всіх, друзі, хто до нас приєднався, бо я так розумію, нас сьогодні є тут багато. І хочу привітати вас святом великим, дуже символічно, що в нас так співпало якраз сьогоднішня наша зустріч зі святом. І також я дуже тішусь, що сьогодні в нас третій день нашого тижня академічної доброчесності. Я вже бачу по тим звітам, які є в Фейсбуці, по тим звітам, які є на сайті університету, що події розвиваються дуже швидко і дуже яскраво. Якраз так співпало, що цей наш тиждень академічної доброчесності зіставляється з навчальними семінарами, які проводять американські ради в межах того проєкту, в якому бере участь і наш університет, тобто ініціатива академічної доброчесності, якості освіти. Вчора був надзвичайно цікавий семінар, і мені от відразу після доповіді пана Івана приходить на думку така метафора, яку вчора навели, про те, що академічна доброчесність – це насправді як рослинка, вона навряд чи може бути на дикому ґрунті, вона повинна культивуватись. І для цього потрібно все – і клімат, і достатньо світла, і вологість. І над цим ну, працювати потрібно комплексно. Тому я так думаю, що те, що ми проводимо цей тиждень академічної доброчесності, це є культивування наших якихось внутрішніх оцих чинників, які дасть змогу нам по-новому осмислити, що таке академічна доброчесність, по-новому подивитись, як наш університет може давати відповідь на ці виклики. Але дуже важливо є і зовнішні чинники, так? Тобто, як в країні, яка в нас є національна політика, яка в нас є державна політика, і тут дуже гарно, мені здається, пан Іван дав роз'яснення про ті перспективи, над яким працює власне і національне агентство, і над той закон, над проєктом закону про академічну доброчесність, бо ми всі в одному човні, і ми не можемо якось працювати окремо.
Тобто я дуже вдячна пану Івану і пан Сергій, я думаю, під'єднається як очільники Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, тому що фактично без такої цілісної національної політики окрема інституція чи окремий університет не зможе взяти, наскільки б він відповідальний не був, він сам не зможе врегулювати. Тому це дуже важливо. І також, я думаю, важливо, що сьогодні до нас приєднаються представники міжнародного центру з академічної доброчесності, бо ми теж вже на глобальному рівні можемо побачити, які є стратегії, як ми, Україна і наш університет, зокрема, може вписатись в те, щоб забезпечити цю академічну доброчесність, яка є насправді дуже важливою, це наше обличчя, це наші студенти, це наші абітурієнти, це наша освітня політика, це наші міжнародні проекти, тобто це є все. І це наше моральне обличчя, над яким ми повинні працювати, я думаю, нам це вдається. Дозвольте представити зараз нашого ректора, професора Анатолія Цьосі, для вітального слова. І кілька слів про наш університет. Пане Анатолію, будь ласка. Так, доброго дня, шановні колеги. Я щиро дякую, Лариса Володимировна, вам в першу чергу за ініціативу і можливість і бажання провести такий тиждень академічної доброчесності. Ще раз привернути увагу до цієї проблеми і до необхідності її вирішення. Я щиро дякую Сергію Мироновичу і Івану Володимировичу за таку участь і взагалі за проведення такого вебінару, такого семінару, тому що це надзвичайно важлива проблема, і це проблема, над якою треба працювати систематично. Найважливіше те, що академічна доброчесність – це не лише наявність чи відсутність плагіату в наукових роботах чи роботах навчальних, а це чітка, велика система добропорядної, я б так сказав би, діяльності в закладі вищої освіти. І над цим треба говорити, над цим треба працювати. Якщо я не буду розказувати про університет, це достатньо зайти на сайт і про це все подивитися, я єдине акцентую увагу, що в нас дуже добре розвивається програма подвійного диплому. І наших багато студентів, вже майже 200 студентів, одночасно навчаються в нашому університеті і в одному з університетів Європи, як правило, це польський університет, і десь 70% це університет Яна Длугоша в Ченстохові. І ми, крім того, в нас багато викладачів і викладають в Польщі, мають лекції дистанційно на посумісництво. І ми маємо безпосередній такий досвід оцього дотримання академічної доброчесності нашими студентами в Польщі і нашого викладання в Польщі. І це настільки цікава і потрібна річ, що вже в Польщі питання, скажімо так, написання за студента якоїсь роботи дипломної чи магістерської навіть не стоїть. Тому що це вже питання вирішено. Питання списування, як такого, також майже немає. Питання обману, так, це серйозне питання, але тут дуже важливо балансувати юридично, тому що будь-які звинувачення повинні мати чіткі критерії. Ми не можемо образити людину просто так, що нам хочеться, або ця людина нам не подобається в тому, що вона порушує правила академічної доброчесності. Більше того, якась інша людина, яка погано ставиться до певного викладача чи студента, може звинуватити в порушенні академічної доброчесності. І тут ми маємо мати чіткі критерії, скажімо, перевірки наявності чи порушення доброчесності. І, відповідно, навіть я десь допускаю звернення і в суди для того, щоб відстояти честь і гідність особи, нашої кожної особи. Тому я ще раз щиро дякую за цікавий семінар. Я щиро дякую Івану Володимировичу, дуже дякую за таку системну доповідь. Я думаю, що практично всі наші викладачі під'єднані, і більше того, ми поширимо інформацію про цей семінар скрізь. І ми справді сформуємо оцей дух академізму, дух академічної доброчесності в університеті, тому що після такої загальної концепції буде робота в кожному структурному підрозділі, щоб люди уявляли і відчували відповідальність за працю в університеті і роботу із нашими студентами. Дякую вам щиро. Якщо можна, я кілька слів скажу на відповідь. По-перше, я хочу вам подякувати за ваше запрошення.
Це дуже класний захід, тиждень академічної доброчесності, і ви повинні знати і розуміти, що університети, в яких є проблеми з академічною доброчесністю, тижні академічної доброчесності не проводять. Тому якщо у вас є такий тиждень, то у вас точно немає ніяких проблем в цьому контексті. Я маю на увазі, що та інформація, яку я сьогодні надавав, вона узагальнена, вона не стосується якогось конкретного прикладу, і це просто та інформація, яка нас стимулює до змін у законодавстві. Тому що ми бачимо, що проблем багато. Навіть про списання ви сказали, як це робити, яка повинна бути процедура, чи можна це робити прямо на самому іспиті, чи це повинно робитись окремо, поза іспитом. Тож тут дуже багато проблем. Я думаю, що ми всі, я маю на увазі учасники освітнього процесу, і народні депутати, і ректорський склад, і Національне агентство, Міністерство освіти, ще повинні провести кілька зустрічей і заходів для того, щоб зрозуміти, як нам рухатися в цьому напрямку в контексті змін у законодавстві. І з вашого дозволу, поки Сергій Миронович ще до нас не приєднався, у нас тут були питання, які записали, надійшли з боку учасників. Да, дякую. Да. Буквально дві секундочки вашої уваги і більш не буду втручатися. Дуже важливо зі сторони ректора, дуже важливо в такому законодавстві, дуже хороший був би закон, передбачити не тільки виявлення і, скажімо так, наказування за такий плагіат, але система роботи ректора в університеті полягає в тому, щоб не допустити такого взагалі прояву академічної доброчесності. Тому я думаю, там має бути дуже серйозно подана система роботи в університеті, яка унеможливлює систему академічної недоброчесності. І от це дуже важливий ще один напрямок роботи. Вибачте і дякую вам щиро. Дякую вам. І якщо ви не проти, я відповім на кілька питань, які до нас надійшли з боку учасників заходу. Вони, правда, не стосуються академічної доброчесності, вони стосуються в цілому діяльності Національного агентства або акредитації освітніх програм, але тим не менш, враховуючи, що я тут, я з вами, то чому б мені і не відповісти? Наприклад, було таке запитання, у чому специфіка акредитації освітніх програм за регульованими спеціальностями? В принципі, дивіться, все, що стосується акредитації освітніх програм, національним агентством здійснюється в межах діючого законодавства. Тут у нас є закон про вищу освіту, який встановлює загальні вимоги до акредитації освітніх програм, і є положення про акредитацію освітніх програм, яке було затверджено Міністерством освіти. Проводити акредитацію з якоюсь специфікою до окремих регульованих професій ми не можемо, тому що законодавство цього не передбачає. А в положенні про акредитацію мова йде про те, що немає значення, про яку освітню програму мова йде. Правила акредитації освітніх програм є однакові для будь-якої освітньої програми. Ті 9+1 критерії, які застосовуються і перевіряються, вони є однаковими, з однаковим змістом до будь-якої освітньої програми. Але при цьому хочу наголосити, що дійсно закон про вищу освіту таку можливість передбачає. Він каже, що в межах регульованих професій можуть певні бути специфіки. Але ця специфіка, вона визначається окремими нормативними актами. Тож, якщо будуть внесені зміни, наприклад, в закон про вищу освіту, або будуть якісь інші нормативні акти, які регулюють провадження в межах регульованих спеціальностей, то, звісно, що ми це враховуємо, будемо враховувати і під час акредитації освітніх програм. А зараз от така специфіка, вона може бути врахована лише в випадку, коли мова йде про освітні програми, за якими може бути гриф секретності, таємничості. І в такому разі у нас саме в таких освітніх програмах у нас специфіка проявляється. Чи можлива повторна умовна акредитація? Я вам скажу чесно, як між своїми. Мабуть, що той, хто слідкує за діяльністю Національного агентства, той, хто відвідував наші вебінари або тренінги, або якісь інші заходи, які ми проводили раніше, чули про нашу позицію, що ми не хочемо, щоб було таке явище, як повторна умовна акредитація. І ми казали, що повторна акредитація, ну, скажімо так, якщо була умовна акредитація, то в межах наступної акредитації необхідно вирішувати питання, чи все ж таки заклад може забезпечити реалізацію цієї освітньої програми,
чи він використав цей рік, який йому надавався для того, щоб усунути недоліки, чи ні. І в такому разі відповідь буде або «да», недоліки усунено, освітня програма потрібна, заклад вважає, що вона повинна функціонувати і надається акредитація, або висновок формується, що ні, рік було використано без покращення для освітньої програми і умовно акредитація не надається. Ну, от у нас зараз такі умови, ви знаєте, коронавірус, у нас карантинні ці обмеження, і зараз ми будемо розробляти зміни до положення про акредитацію освітніх програм, і цілком імовірно, що ми більш детально подивимося або передивимося це питання. Також от питання було, чи Національне агентство вже є повністю сформованим органом, чи перебуває в процесі розвитку і покращення. Я думаю, що Національне агентство завжди буде в процесі розвитку і покращення, але при цьому вже є сформованим органом, тому що має всі відповідні інституції. У нас є і експерти Національного агентства, є сформовані галузеві експертні ради, яких 29 раніше було, зараз вже 30. І ми повністю майже приступили до виконання своїх повноважень, а останні зміни в закону про вищу освіту надають нам можливість приступити до повноважень ще й виконання своїх повноважень у галузі присудження наукових ступенів з рівня PhD. Наведіть, будь ласка, приклад іншого порушення академічної доброчесності, ніж це передбачено законом про освіту 42 статтею. От то, про що я вже казав, я знайомився з одним з внутрішньою нормативною базою одного з університету, і там як додаткове від порушення академічної доброчесності було передбачено порча майна в гуртожитку студентами. От я, наприклад, не вважаю, що це порушення саме академічної доброчесності, але тим не менш, от в внутрішній нормативній базі в кодексі етики таке порушення було передбачено. А тож, в принципі, от я цей приклад не наводжу як для того, щоб його використовувати і в вашій практиці, але тим не менш, я маю на увазі, що є такі приклади, коли заклади запроваджують додаткові види порушення академічної доброчесності. Шановні колеги, на інші питання я також відповім, а зараз я хочу передати слово голові Національного агентства забезпечення якості вищої освіти Сергію Мироновичу Квітову. Дякую, Івану Володимировичу. Шановні колеги, я вітаю вас. І мені дуже приємно мати таку можливість виступити сьогодні перед вами. І, зокрема, я маю презентацію про наше агентство і про внутрішнє забезпечення якості і про академічну доброчесність саме в цьому контексті внутрішнього забезпечення якості університетів. І також я хочу, моя мета є донести до вас таку думку, що будь-що, чого торкається, чим займається наше національне агентство, це стосується академічної доброчесності. Тобто академічна доброчесність – це справа всіх нас, от буквально і інституційно, і фізично. Тобто такого не може бути, щоб тільки якісь спеціальні люди за щось відповідали, а інші не відповідали. Тобто вся наша діяльність, чим би ми не займалися, воно стосується академічної доброчесності. Я зараз спробую поширити свою презентацію. Так. Колеги, я маю таку невелику презентацію, от, щоб ви мали більшу уяву про взагалі стан справ вищої освіти і про наше агентство. Тобто ми в нашому річному звіті порахували зараз приблизно понад 1200, можливо, понад 1250 закладів вищої освіти в Україні. Тобто це достатньо багато, але треба мати на увазі, що 162 з них відносяться до категорії наукових інститутів і установи, тобто це академічні, по суті, заклади, але там є якісь освітні програми, в більшості це PhD-програми або аспірантури, тобто програми структуровані, тепер вже програми доктора філософії, але частково там також можуть бути магістерські програми. Тобто статистично у нас дуже багато закладів вищої освіти, як ви бачите, от, і це передбачає, що значна кількість з них, зокрема, вона не, м'яко кажучи, взагалі не знаходиться в такому полі, щоб думати про якість. Тому насправді це дуже серйозна справа, і я думаю, якщо реформування вищої освіти в контексті
всебічної університетської автономії піде далі, і, зокрема, буде у нас, наші університети будуть мати не лише академічну автономію, але також фінансову автономію, то це призведе до зменшення кількості і підвищення якості закладів вищої освіти, тому що зараз заклади вищої освіти, вони мають повну академічну автономію, яку вони не можуть, на жаль, капіталізувати. Тобто у нас хто добре працює, той не обов'язково добре живе і часто добре не живе. А треба так, що хто добре працює, той добре живе. Має бути тут безпосередня кореляція. Наступний слайд, ви бачите, він стосується відкриття освітніх програм, тобто що впливає, як ви бачите, це ми таке дослідження проводили, це просто, як я вам ілюструю з різних досліджень інформацію, передусім це кон'юнктура ринку і також ініціатива закладів вищої освіти. От, і ми бачимо по нашій діяльності за останні два роки, що можливо, в 2014-2015 роках, після прийняття нового закону про вищу освіту, можливо, забагато було відкрито освітніх програм. Тобто, часто заклади вищої освіти не можуть пояснити, чому, тобто, чим в межах однієї спеціальності освітні програми відрізняються між собою. Тому оцей процес акредитації, який ми проводимо тепер вже на спільних з нашими західноєвропейськими партнерами засадах, у нас є спільний документ ESG-2015, тобто настанови і стандарти вищої освіти, забезпечення якості вищої освіти. От, ми бачимо, що є тенденція до закриття певної кількості освітніх програм, якщо вони себе не виправдали, або якщо вони не є унікальними. Тобто кожна освітня програма має бути унікальна, і кожна освітня програма має дбати про власну якість, очевидно. Зараз. Наступний слайд – стан внутрішньої системи забезпечення якості. Це на думку самих закладів вищої освіти. Ви бачите, що переважна більшість вважає, що існує в повному обсязі. От, і частково заклади вищої освіти вважають, що наявні окремі елементи системи внутрішнього забезпечення якості. От, ми зараз з вами трошки поговоримо про те, що таке, що туди входить, як мінімум, в цю систему внутрішнього забезпечення якості, і ви самі подумаєте, от у вас існує в повному обсязі чи наявні окремі елементи. Ви бачите, що жоден заклад вищої освіти сказав, що ми не маємо внутрішньої системи забезпечення якості. От, що включає в себе це внутрішнє забезпечення якості? Подивіться, положення про внутрішнє забезпечення якості. Має бути якийсь документ, який узгоджує діяльність всіх, скажімо, підрозділів, які більшою чи меншою мірою за це відповідальні. Я хочу повернутися до своєї думки, що, в принципі, в університеті всі відповідають за якість, і коли до вас приходять тільки абітурієнти, от, і вони стикаються з приймальною комісією, ну, ми говоримо насамперед про очну форму, звичайно, зараз у нас карантинні обмеження різноманітні, але так, як їх зустрічають, вони вже мають якесь враження про цей університет. От, або, скажімо, якою є процедура поселення в гуртожиток. Уже люди складають певну думку і своє ставлення до свого власне університету. Тобто всі відповідають, нема невідповідальних, але є ті підрозділи, які, можливо, відповідають в першу чергу в силу своїх безпосередніх обов'язків, такі як центр забезпечення якості. Значить, він може бути окремий центр забезпечення якості, а він може називатися по-різному. От, він ці функції, головне це функції, звичайно, а не підрозділи як такі. Він може бути, скажімо, ці функції може виконувати якийсь підрозділ, який раніше був, і також який має іншу назву, але центр забезпечення якості, він організовує цю роботу, от на ньому лежить це модерування, те, що відбувається в цілому університеті, тому що тут з одного боку і проректор з навчальної роботи, а з іншого боку, скажімо, це студенти, які повинні брати участь в опитуванні, а з іншого боку, це інші підрозділи, скажімо, це які рішення приймає вчена рада, наприклад, от, і так далі, і так далі. Тобто, як це все узгоджується між собою, за це відповідає Центр забезпечення якості, і, зокрема, він також повинен, ну, як інструмент мати таку електронну систему, яка
яка за допомогою якої власне проводиться опитування. Дотримання принципів академічної доброчесності. Звичайно, що принципи академічної доброчесності, тобто без доброчесності немає університету і немає сенсу взагалі говорити про якусь вищу освіту, якщо цьому не приділяється увага. Це не лише плагіат. От, але в Україні плагіат просто він найбільш поширений, в західних країнах найбільш поширена інша форма порушення академічної доброчесності. Це вони це називають ghostwriting, тобто це написання наукових робіт, так званих наукових робіт на замовлення. От і в Україні поступово ми бачимо тенденцію до зменшення кількості плагіату в сенсі видів порушення академічної доброчесності і збільшення оцього ghostwriting, тобто написання на замовлення робіт. Тобто, коли за вас хтось пише, ви платите гроші, і хтось пише або наукову статтю, або дисертацію, або там дипломну роботу. Ну, тобто академічна доброчесність, вона це частина внутрішньої культури. Тобто, коли студент, тільки абітурієнт вступає і стає студентом, першокурсником, він повинен відразу відчути, які правила є в цьому університеті. Тобто йому треба пояснити, от які принципи дотримання академічної доброчесності. Йому треба відразу пояснювати, що таке академічне письмо. Найкраще це коли. Це коли, наприклад, студенти мають можливість пройти якісь онлайн-курси. До речі, ви можете знайти на сайті нашого національного агентства такий онлайн-курс, який генерує потім сертифікат. Там розповідаються основні принципи, чим є, скажімо, що таке плагіат, що таке інше порушення академічної доброчесності, що треба робити для того, щоб не порушувати, що таке академічне письмо і таке інше, і таке інше. Тому можна просто брати цей курс із сайту агентства і пропонувати своїм студентам, і потім, коли вони приходять вже складати іспити, нехай вони, наприклад, покажуть або цей сертифікат, або будь-який інший сертифікат. Це один з підходів. Тобто вони повинні одержати цю інформацію повною мірою і джерела про академічну доброчесність, де вони можуть прочитати. І також дуже важливо, щоб були програми, які дозволяють відслідковувати плагіат в роботах студентів. В першу чергу, звичайно, що це вже випускні кваліфікаційні роботи. Там обов'язково ті компанії, які продають, які пропонують вам ці програми, вони дають певний алгоритм, тобто це треба дотримуватися, це треба ввести в документи ваші внутрішні університету і так далі. Тобто це дуже велика робота. От, це також входить в внутрішнє забезпечення якості. Далі підвищення кваліфікації або професійний розвиток викладачів. Шановні колеги, хочу звернути увагу, що в усьому світі professional development, тобто підвищення кваліфікації викладачів, це тільки про teaching skills, це тільки про навички викладання. Це не так, що юристи підвищують кваліфікацію для юристів, а хіміки для хіміків, наприклад. Ми з вами, як викладачі, ми все життя займаємося якоюсь науковою роботою, беремо участь в конференціях, тобто ми і так з цього погляду ми підвищуємо свою кваліфікацію. Але в даному випадку, в цьому контексті, це тільки навички викладання. І ваші університети, чи ваш університет, Луцький національний університет імені Лесі Українки, може так, я не знаю просто, як це відбувається, але ви можете самі це зробити. От, і ми даємо приклади, як це робиться. Обов'язково це має бути програма спеціально затверджена, які там курси пропонуються і так далі. Тобто це ті речі, які стосуються, власне, навичок викладання. Тобто це те, що потрібно, на це звертайте увагу. Не треба посилати своїх викладачів в якісь похмурі установи, які існують з радянських часів, і в таких установах підвищення кваліфікації викладачі роблять вигляд, що вони навчаються. От ті люди, які їх приймають, роблять вигляд, що вони навчають, потім одержуються якісь папірець і так далі. Тобто університети можуть кооперуватися для того, щоб створювати такі хороші курси підвищення кваліфікації. Ну, от такі
програми з підвищення кваліфікації. Тобто це окремий цілий напрям діяльності, і ви також можете повну інформацію одержати на нашому сайті про це. Регулярні студентські опитування – це обов'язково потрібно, і ми вимагаємо це, але ми вимагаємо, як сказати, не повною мірою, якщо чесно. Тому що, якщо дивитися реалістично, то студентські опитування в певному стандарті не проводяться в нас в Україні. Тобто хтось краще проводить, хтось гірше, хтось починає, хтось думає про це. От іноді питання до студентів на опитуваннях звучать, як вам подобається наш університет, наприклад. Тобто такі маркетингові такі питання. Насправді це мають бути анкети, складені тільки соціологами з відкритими і закритими запитаннями. І ці анкети повинні, тобто студенти повинні відповідати на ці анкети, мати можливість відповісти на питання цих анкет на останньому занятті певного курсу, на останній парі уже перед сесією. І це рекомендації з країн Європейського Союзу, що дуже важливо, щоб викладачі самі їх заохочували в такій електронній системі реєструватися, от, і давати їм час на своїй парі дати відповіді на питання стосовно цього курсу, який щойно завершується. От раніше, наприклад, в Могилянці ми мали таку систему студентських регулярних опитувань на паперових носіях іще з середини 90-х років. І це було дуже успішно, тому що легко опитувати насправді на паперових носіях, тому що заходили на останню пару наші якісь волонтери, роздавали ці анкети. Студент швиденько закреслює, так би мовити, так, ні, там, і дає відповіді на певні питання. От ці анкети збираються, потім аналізуються, і ми навіть їх розсилали в звичайних файлах, ну, потім ці результати розсилалися, рейтинги викладачів розсилалися між кафедрами, між факультетами, будь-хто міг дивитися, і тоді, ну, не було такого страху, що хтось буде використовувати з метою, наприклад, тролінгу якогось, так? От. І зараз дуже змінилося законодавство про персональні дані. Тобто, тому зараз треба бути дуже уважним до цих питань, це чутливі питання. От. І відповіді, вони повинні також по результатах цих відповідей можна формувати і рейтинги викладачів, а якщо в цьому є потреба, тобто, тому що рейтинги викладачів можна іншими способами також, це питання університетської автономії, але ці опитування не проти викладачів, так, тобто, щоб зловити когось за руку, зовсім ні. Тобто вони сприяють припиненню негативних якихось практик, те, що не подобається студентам, і повинні сприяти поширенню позитивних практик, це, що студентам подобається в освітньому процесі, ті практики викладання. Якщо є дуже успішні викладачі, яких любить колектив, то треба їм давати можливість виступати і поширювати свої уміння, тобто передавати свій досвід, давати їм різні трибуни, чи то вчена рада, чи то, скажімо, якісь загальні збори чи спеціальні, скажімо, в рамках там підвищення кваліфікації викладачів і так далі, і так далі. Тобто треба давати дорогу тим, хто є хорошим викладачем і хто вміє пояснити, як можна добре викладати, якісно викладати і доносити ці знання і вміння до студентів і потім правильно опитувати, проводити опитування. Тобто регулярні студентські опитування – це дуже важлива частина. Ми вже створили спеціальний такий портал для проведення таких опитувань, тобто для будь-яких опитувань. І в ближній перспективі, коли ми думаємо переходити вже до інституційної акредитації, то заклади вищої освіти тоді вже повинні будуть показати в єдиних методичних підходах, в єдиних стандартах, як вони проводять ці студентські опитування. Також мова йде про опитування випускників і працедавців, вони не повинні бути регулярними. От, і для цього є спеціальний портал, там можна буде зареєструватися і використовувати це. І це буде легше для всіх, це безплатна послуга буде для всіх університетів, але опитування тоді будуть в певному розумінні стандартно, в сенсі методичних підходів, як це робиться. От. Про всі ці речі ви можете знайти інформацію на нашому веб-сайті. І тоді, коли буде затверджена ця нормативка по інституційній акредитації, ми тоді запускаємо цей портал, який ми створили, і відповідно студентські опитування будуть відбуватися за
однаковими принципами методичними по всій Україні. Опитування випускників працедавців, це вони не повинні бути регулярними, це тільки відкриті запитання. Тобто відкриті запитання – це скажіть, що ви думаєте з приводу, ну, з приводу наших випускників, що добре. Треба питати, очевидно, тих працедавців, які знають випускників, от, з якими співпрацюєте ви. І можна їх спитати, що позитивно, що негативно, які ви маєте рекомендації. Це як мінімум. Часто випускники хороші стають працедавцями, от, але випускники, випускники також вони мають відповідати на питання типу того, наскільки вони задоволені своїм університетом, тобто наскільки навчання в університеті їм допомогло знайти першу роботу, а знайти роботу, яка приносить, тобто з гідною зарплатою, а що вони хочуть порадити своєму університетові, от обов'язково що робити, особливо стосовно soft skills, так званих, тобто соціальних навичок чи м'яких навичок, це по-різному перекладається, але термін є soft skills, тобто це ті навички, які є однаковими для випускників всіх професій, всіх спеціальностей. Тобто, наприклад, розуміння дедлайну, тобто розуміння таймінгу, вміння працювати під пресом в екстремальних умовах, вміння полагоджувати конфлікти, відповідальність і так далі, і так далі. Тобто є різні оці soft skills, і добре, коли університет налагоджує якусь внутрішню роботу і приділяє цьому спеціальну увагу. Ну і покращення навчальних курсів і освітніх програм, це має бути як результат роботи цілої внутрішньої системи, це має відбуватися регулярно, от, мається на увазі не обов'язково все регулярно змінювати, тому що можуть бути такі викладачі просунуті, які кожного року оновлюють свої курси, от, і які додають нові матеріали для читання, слідкують за новинками і так далі, в курсі всіх подій в своїй галузі і так далі. От, але є такі, які, очевидно, згідно з матеріалами студентських опитувань, якщо студенти скажуть, що щось не так, що тоді треба подумати, що не так, для того, щоб ці курси покращити. І перегляд покращення освітніх програм відбувається передусім на основі регулярних студентських опитувань. Але не тільки, тому що це співпраця з працедавцями, це, скажімо, якісь алгоритми роботи там, чи то кафедри, чи факультету, чи університету і так далі. Тобто це те, що зрештою відбувається в цьому положенні про внутрішнє забезпечення якості. Але це дуже все непросто, колеги. І от ми зробили короткий огляд внутрішньої системи забезпечення якості. Подумайте, на якому ви десь етапі знаходитеся. Повертаюся я до нашого агентства. Тобто все, що ми робимо, воно має міжнародне визнання. Тобто ми стали членами цих чотирьох міжнародних організацій. Вони є дуже впливовими. Найголовніше з них – це ENQA. От, The European Association for Quality Assurance in High Education. Ми зараз поки що афілійований член ENQA і повноправний член трьох інших організацій. Ну, неможливо стати відразу повноправним членом ENQA, тому що вимагається від національного агентства певну кількість років роботи. Тобто, тому я сподіваюся, ближнім часом, от, можливо, наступного року ми вже станемо повноправним. І це означає, що наші рішення будуть валідні не тільки в законодавстві, так як в нашому законодавстві, що рішення тих агентств, які входять до ЕКВАРу. ЕКВАР – це абревіатура, яка означає цей регістр, вони кажуть, тобто перелік цих агентств західноєвропейських, які всі визнані між один з одним, і рішення яких є обов'язковими, тобто валідними. Коли ми станемо членами ENQA, то наші рішення також будуть валідними, скажімо, для інших країн, які входять до єдиного європейського простору вищої освіти. Але зараз у нас університети можуть подаватися до будь-яких агентств, які входять до ЕКВАРу, і їхні рішення визнаються в Україні. І ми заохочуємо до цього, тобто ми вважаємо, що треба нам розширювати конкурентність в Україні, от, і розуміти, що немає ніякої різниці в підходах нашого агентства і будь-якого агентства із цих західноєвропейських агентств. Наступний слайд у нас
Це те, що ми зробили за минулі роки, але це не ми самі про себе кажемо, а це про нас каже Український центр європейської політики, який, власне, займається моніторингом угоди про асоціацію з Євросоюзом. От, і вони сказали, ну, існує 8 зобов'язань України по світі в рамках цієї асоціації, угоди про асоціацію, і, на жаль, тільки наше третє зобов'язання про запровадження системи забезпечення якості, воно розвивається і позитивно оцінюється, і оцінюється як дуже просунуте от ці досягнення наші, на відміну від інших зобов'язань. От, і цей Український центр європейської політики, він сказав, що ми розробили нормативну базу, причому дуже швидко, з коліс. Ми започаткували цифрову культуру акредитації. У нас є спеціальний такий онлайн-ресурс, який є унікальним, в світі таких немає. Можливо, в західному світі вони і не дуже потрібні, бо там є довіра між інституціями. У нас немає належної довіри, тому, на жаль, в Україні, тому всі процеси, всі процедури акредитації повністю відкриті в нас. От. І будь-хто може зайти через публічний інтерфейс в нашу систему і подивитися, ну, будь-який документ, який або, скажімо, надає сам заклад освіти, ну, от, коли починається акредитація, чи це рішення якісь, чи дискусійні різні документи, скажімо, вже на рівні роботи експертної групи, потім галузевої експертної ради, і нарешті рішення Національного агентства, все абсолютно відкрите. Такого ніде немає в світі. Це щось абсолютно унікальне. Ми активізували функціонування внутрішніх систем забезпечення якості, тобто всі університети поступово вони думають, як це треба покращувати, вони думають, мислять в певних спільних алгоритмах, і це розвивається. От, ми розширили можливості для інтернаціоналізації вищої освіти в Україні, налагодили систематичну роботу щодо популяризації культури академічної доброчесності, що також страшенно важливо. Це такий слайд ілюстративний, от, і він показує про, він фактично говорить не лише про формування експертного середовища, а про те, що наше агентство, воно виконує абсолютно унікальну місію, таку просвітницьку. І ми проводимо так само, як зараз, от ми з вами спілкуємося, і ви можете задавати різні питання, і ми даємо вам різну інформацію, але в різних форматах. Це можуть бути тренінги, це можуть бути вебінари, онлайн-зустрічі, інструктажі і так далі, і так далі. Десятки тисяч людей через це проходять, і це сприяє, я думаю, все ж таки нашому спільному розумінню в межах вищої освіти України, що таке забезпечення якості і які питання важливі, на які треба знайти відповіді, щоб зрозуміти, наша освітня програма, вона належна якісна, чи вона ще не належно якісна. От. Наступні три слайди, це також дуже цікаво і просто ілюстративно про наше рішення. От ми прийняли біля 1500 програм. Ми, не скажу акредитували, але розглянули, тому що частково вони були акредитовані, частково не акредитовані, чи умовно акредитовані, чи зразкова акредитація. І ви бачите, що зразкова акредитація 49, відмова 34 і умовна 374. Це всі програми. Але треба розуміти, що ми більш вимогливі, ніж це здається на перший погляд. І це видно з того, що подивіться, які наші рішення по бакалаврах і магістрах у відсотках. Тобто зразкова всього 13, відмов уже 33 і умовних 350. Ну і кредитовано 729. Тобто ми насправді дуже вимогливі. От не дуже, але, можливо, належно вимогливі, на мій суб'єктивний погляд. І третій слайд показує, що ми нібито недостатньо вимогливі саме на рівні аспірантури, тобто на рівні доктора філософії, тому що, ви бачите, тільки одна відмова, аж 36 зразкових і всього 24 умовних. Чому це так, колеги? Тому що ми визнаємо, що ми не маємо достатньо інструментарію для розуміння наукової складової програм третього циклу освіти, тобто аспірантури. В різних зарубіжних країнах, там, де хороші університети, то вони мають
належить або окреме агентство до цього, або, скажімо, є окрема процедура, за яку відповідає міністерство, процедура так званої наукової атестації. В Україні ми маємо таку наукову атестацію, зараз це проводить Міністерство освіти і науки, і вона, ну, достатньо добре вони це роблять за британською методикою, і то тому ми зараз дійшли такої думки, що ми будемо акредитовувати, а це ще зміни певні повинні відбутися в нормативній базі, але ми будемо акредитовувати ті програми, починати процес акредитації, які вже пройшли наукову атестацію. От в Польщі, наприклад, якщо університет має аспірантуру, це означає, що він уже знаходиться на певному високому рівні, тому що там дуже строгі вимоги. У нас, на жаль, всі, хто хотіли, практично всі відкрили аспірантури, так, звичайно, не повинно бути. От, ми маємо консультативну раду Національного агентства, туди входять провідні експерти, справді провідні, дуже хороші експерти з Великої Британії, Швеції, з Франції, Польщі, Чехії, Кіпру, Грузії, Сполучених Штатів. Наприклад, ми маємо з Чехії Томаша Фольтиника, це молодий доволі викладач, і на його книжку посилаються всі, хто займається питанням академічної доброчесності. Тобто це дуже просунутий фахівець. З Британії ми маємо, наприклад, представників їхнього QA, тобто такого агентства, яке відповідає нашому, і також Advanced Chi. Це інше агентство, по суті, яке пропонує зовсім інший підхід. От партнерський, вони багато уваги звертають на внутрішнє забезпечення якості і, зокрема, на підвищення кваліфікації. Це дві різні концепції. І обидва, ну, ми від обох маємо представників. Від Швеції, наприклад, це колишній керівник їхнього національного агентства, ну і так далі. Тобто це дуже солідний такий орган у нас, і вони нам дуже допомагають порадами. Ми їм даємо на аналіз наші проекти, нормативних документів і так далі. От, ну і останній слайд – це плани і перспективи. Значить, головне, колеги, це довіра. Все починається з довіри. Нема довіри, нема нічого. На жаль, вся діяльність, ну, функціонування вищої освіти в пострадянський період, от в радянський період само собою, ну, це окрема тема, виходить з принципів недовіри. Ми щось, значить, формуються якісь нормативні документи, які якраз упереджують якісь можливі порушення, що хтось буде обов'язково щось порушувати, і не береться до уваги те, що ми повинні всі разом рухатися в напрямі досконалості, excellence в англійській мові. Тобто довіра – це головне. І я думаю, що це то головний наш здобуток, що нам люди, в принципі, довіряють. От, і ми маємо порозуміння, ми ведемо діалог, ми завжди йдемо на зустріч, ми пояснюємо багато. От, і стараємося упередити якісь помилки там, і так далі, і так далі. Довіра – це важливо. Ми плануємо започаткувати інституційну акредитацію. Я вже казав про це. Передусім, це акредитація внутрішньої системи забезпечення якості. Якщо університет буде мати інституційну акредитацію, то це дуже спрощує акредитацію освітніх програм, тому що всі інституційні елементи, вони вже будуть забезпечені. Тому це набагато вищі вимоги, але після того університет буде мати дуже багато прав і в принципі, оце бюрократичні процедури дуже-дуже полегшаться. От. Далі перехід до створення незалежних агентств і забезпечення якості. Тобто ми давно вже розробили відповідний проєкт положення. Я сподіваюся, ближнім часом в цьому році воно запрацює. І ми будемо мати, окрім Національного агентства, ще інші незалежні агентства із забезпечення якості вищої освіти, до яких можна буде звертатися. Я сподіваюся, це також це функціонування цих агентств поруч з нашим національним, поруч з тим, що наші заклади вищої освіти можуть звертатися до зарубіжних агентств. Я думаю, що це якраз має бути насичений ринок таких послуг з акредитації, забезпечення якості.
Перехід до нової системи присудження наукових ступенів. Це зараз, уже ви знаєте, недавно певні документи були прийняті. Ну от це в процесі реформи зараз знаходиться. Започаткування нових національних рейтингів. Я боюся, в цьому році ми це не подужуємо. От Бог дасть, то це з наступного року. Нам треба мати свої, і ми в основному плануємо спиратися на U-Multi-Rank. Ви можете також мою статтю подивитися у нас на сайті. Що таке U-Multi-Rank? Це європейський підхід. Це не такий рейтинг, наприклад, як відомі глобальні рейтинги, наприклад, шанхайський чи US, там, де оцінюється університет від найкращого до найгіршого. От, а це університети оцінюються за 5 різними напрямами. Тобто той самий університет може бути лідером там, де він фізично може це робити в одному напрямі, а інший буде лідером в іншому напрямі. Тобто це пов'язано з тим, що, наприклад, європейські університети, ну, як мінімум, вони переважно не таких великих розмірів, щоб брати участь в такій великій конкуренції і продукувати велику кількість наукових праць, не наукових праць, але тут треба казати, робити внесок в реальну науку, от розвивати інновації, от і на підставі цього, і це оцінюється вже на підставі публікацій в peer review в таких хороших журналах. От і тобто U-Multi-Rank це можливо, це те, що нам найближче. Ви можете це ознайомитися, ще раз кажу, з нашого сайту. А прийняття закону України про академічну доброчесність ви також можете ознайомитися не просто на сайті, а в нас є наш річний звіт, який, мені здається, він надзвичайно цікавий. Там є цей проєкт закону про академічну доброчесність. Ми йдемо шляхом незвичайним, незвичним для західної системи, тому що академічна доброчесність – це відповідальність самих закладів вищої освіти. Тобто це інституційна відповідальність, це частина університетської автономії. У нас, на жаль, це поки що не працює належним чином на рівні автономії, тому ми хочемо, я думаю, що Іван Володимирович, він про це вже говорив, мати такий закон, який би, зокрема, містив процедурні норми. Ну і державна підтримка процесу акредитації. Ми хочемо створити спеціальну бюджетну програму. Ми співпрацюємо, ініціатором цього вийшов комітет профільний наш Верховної Ради з питань науки, освіти і інновацій. От щоб акредитація оплачувалася з державного бюджету. Цей такий підхід цілком відповідає європейським нормам. В багатих європейських країнах держава насправді підтримує свої університети. От. І дає можливість їм, тобто допомагає їм фінансово. Шановні колеги, я поки що завершив свою презентацію, і тепер я готовий відповідати на ваші питання. От я зараз подивлюся, тут якісь питання, по-моєму, є вже. От. Є такий вислів «студент завжди правий». Якими методами можна визначити порушення зі сторони студента? Це хороше питання. Я думаю, що у нас достатньо є популізму в наших нормативних документах. І якщо студент є відвертий порушник, і він не збирається, чи вона вчитися взагалі, то звільнити, наприклад, таку людину дуже важко з університету. Я думаю, що тут можна на цю тему подумати. От, ну, в принципі, якими методами порушення? Порушення є очевидними, і тут ключовий момент, що, звичайно, адміністрація і студентське самоврядування повинні тут співпрацювати, має бути порозуміння, тобто, тому що одна справа – права, інша справа – обов'язки. Так? І якщо студент, наприклад, не вчиться, не хоче вчитися, то по що він буде мучити університет, а університет буде мучити його, наприклад, чи її. Мені здається, тут ключовий момент – це порозуміння між адміністрацією і студентським самоврядуванням. Чи може передбачити оплату процедури акредитації освітніх програм ЗВО без оголошення тендерів? Ви знаєте, це не до мене питання, тому що ми самі стиснені різними нормами, які зараз існують в Україні. От, тому поки що ні. І так, як я сказав, ми сподіваємося, що витрати на це буде покривати спеціальна бюджетна програма. От витрати, до речі, не на будь-яку акредитацію, а на успішно пройдену акредитацію. Якщо програма не була акредитована, то ці витрати ніхто покривати не буде. Але я думаю, що ми робимо багато для того, щоб спростити ці процедури, колеги. Так що побачимо, наскільки ми будемо успішними.
Наш заклад називається Волинський національний університет імені Лесі Українки. Я дуже перепрошую, це я помилився, тому що я мав взагалі, я попросив Івана Володимировича Назарова, щоб він почав, оскільки я мав вести інше засідання наше тут, в нашому приміщенні, власне. Тому я дуже перепрошую цю помилку, я приймаю ваше зауваження і дякую, що ви його зробили. От, Волинський національний університет імені Лесі Українки, і я знаю ваш університет, я бував у вашому університеті, маю навіть нагороду одну вашого університету, так що у нас давня є співпраця. Скажіть, будь ласка, чи можна у діючі освітні програми вносити зміни? Ну, звичайно, треба вносити зміни завжди в освітні програми, от, але ці зміни, тобто, треба розуміти, наскільки вони є драматичними. Тобто, чи це мова йде про ту саму освітню програму, чи вже це у вас створюється нова освітня програма. От, але якісь зміни треба вносити. От, і тут важлива співпраця університету як такого, і в університеті всередині, скажімо, це мають бути викладачі і студенти, але також важливо, щоб працедавці брали в цьому участь. Чи обов'язково виділяти кредити на кваліфікаційний атестаційний іспит? Якими документами це передбачено? Ну, я думаю, що обов'язково потрібно виділяти кредити на кваліфікаційний іспит, це моя думка. От, і якщо у вас є дискусія, звичайно, що треба підіймати документи. Я зараз, ну, сходу не буду вам казати про це. Чи можливо присвоєння професійної кваліфікації вчителя повної загальної? Ну, ви хочете одержати конкретні питання, відповіді на дуже конкретні питання. Чи можливо присвоєння професійної кваліфікації вчителя повної загальної середньої освіти на першому бакалаврському рівні за спеціальністю середнього освіту? Професійна кваліфікація вчителя. Колеги, я не скажу вам сходу, тобто я боюся помилитися, і я вам раджу просто взяти участь в одному з наших семінарів, які ми проводимо. Ми, до речі, проводимо семінари як за регіональним принципом, так і за відом, так і за галузевим. Стосовно педагогіки, перший такий галузевий семінар ми провели, ну, тоді ще не було ковіду, ми провели в Харкові, в університеті імені Сковороди національному. От, і в принципі ви можете стосовно цього питання, зверніться, будь ласка, персонально до Олени Володимирівни Єременко, яка є фахівцем в цьому, і вона вам точніше скаже. Вона член агентства нашого і моя заступниця. А чи можна вас попросити написати або озвучити відповідь на питання про можливість присвоєння професійної кваліфікації за відсутності професійного стандарту, бо учасникам не видно відповідь на попереднє питання? Ви знаєте, що ми зараз, чому я не просив Івана Володимировича розпочати, ну, нашу частину, тому що я розпочав дискусію, бере участь наше агентство, член нашого агентства зараз, стосовно нової редакції, тобто оновлення нашого положення про акредитацію. І якраз ми зачепилися хвилин на 20 про присвоєння професійної кваліфікації. І як це має відбуватися, тому я зараз не готовий це сказати, тому що в нас була дискусія, і в основному між Богданом Васильовичем Марканником і Оленою Колесниковою, Олена Колесникова, вона Валеріївна, вона представляє працедавців у нас. І тому я думаю, що я зараз, на жаль, не готовий вам чітко про це сказати, тому що потім ви будете посилатися на думку, яка може бути неточною. Якщо у вас є дуже конкретні питання,
з якими ви до нас хочете звернутися для того, щоб мати в межах нашої компетенції відповідь, я вам раджу просто офіційно написати, і ми вам дамо офіційну відповідь, яку ви зможете використовувати в своїй роботі. Чи обов'язково окремо виділяти кредити на державну атестацію у формі захисту кваліфікаційної роботи, і що кредити на написання кваліфікаційної роботи передбачені у переддипломній практиці. Ну, треба розібратися, де ці кредити знаходяться. Тобто те саме можна, як сказати, я вам приклад наводив, що у вас може бути або у вас може бути центр забезпечення якості окремий, або якась інша організація, ваша внутрішня підрозділ буде виконувати ці ж функції. Розберіться просто, де ці кредити знаходяться, як ви їх назвете, це не грає ролі. От, але в принципі, ну, кредити на державну атестацію, я думаю, що повинні бути. Чи можуть бути навчальні виробничі практики в циклі вибіркових дисциплін? Вибіркових дисциплін, я думаю, що ні, тому що, можливо, в якихось випадках, але, ну, наприклад, якщо це історики, у них має бути музейна практика. І такого не може бути, що хтось не вибрав музейну практику. Тому я би сказав, що ні. Тобто вибіркові дисципліни – це ті дисципліни, які студенти можуть вибрати, а можуть не вибрати. От. І програмні результати навчання, звичайно, вони повинні формуватися обов'язковими дисциплінами. За один рік окремі експерти проводять за 10 експертиз, чи можуть вони робити це якісно для Національного агентства, коли вони працюють за основним місцем роботи. Ну, у нас зараз є вже біля 4000 експертів, і ми постійно когось вилучаємо із нашого реєстру, якщо ми маємо претензії до них професійного характеру, якщо є якісь скарги, які повторюються. Зараз це робити легше, мати чіткішу уяву про роботу наших експертів, тому що зараз експертизи, ви знаєте, відбуваються онлайн, і у нас є записи, ми можемо до них повернутися, відеозаписи є експертних зустрічей, от, роботи експертів. І тому це велика кількість, і тому ми постійно оголошуємо конкурси на те, що ми хочемо в певних галузях мати якихось нових експертів. За цим можна слідкувати і подаватися на ці конкурси. От, це дуже багатоступенні конкурси. Ми оцінюємо і документи, які подаються, і потім заочно і очно відбувається навчання, сертифікація. Це такий багатоступеневий процес. Тобто у нас багато експертів. От, звичайно, хтось із них є сильніший, хтось слабший. От, є ті, що мають статус тренерів експертів. От, тому ми стараємося, щоб експертні групи, як сказати, щоб це не були ті самі люди. От, інша річ, що якщо це якась має бути особливо відповідальна експертиза, тобто там, де можуть бути проблеми, скажімо, от, можна передбачити, то ми стараємося посилати туди більш досвідчених людей. От, ну, але так, щоб ті самі експерти постійно їздили, такого не буває. Тобто, і вони працюють за постійним місцем роботи, звичайно, от, і нічого страшного в цьому немає. Тобто, ми не вважаємо, що це є якась велика проблема або порушення, тому що вони повинні виконувати свої зобов'язання на основному місці роботи. Якщо вони не виконують свої зобов'язання, тоді вони вже входять в конфлікт з закладом вищої освіти. От, і це вже, так мовити, це вже їхні будуть особисті проблеми. Яку кількість кредитів, практики, зокрема виробничі, слід передбачити в ОП підготовки здобувачів освіти за спеціальністю середнього освіти. Колеги, я думаю, по середньої освіти я хочу вас адресувати до Олени Володимирівни Яременко. От, моя заступниця, і вона член нашого агентства, вона краще, я думаю, вам порадить, тому що вона більш в контексті. Шановні колеги, я буду завершувати. Хочу вам подякувати за увагу, побажати вам розвитку вашому університету і процвітання. От, і в цей непростий час, звичайно, треба, колеги, думати про здоров'я, берегти його, бути відповідальним. От, ну, і я думаю, я впевнений, що ми подолаємо всі перешкоди, от, і все буде добре в нас. Ну, і нехай вам щастить.
Дякую, пане Сергію. Я хочу подякувати від усього колективу Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ми вже обговорили презентацію пана Івана і найбільш такі цікаві, гострі моменти. Мені дуже сподобалась ваша ідея про те, що немає людей, які не відповідають за академічну доброчесність в університеті. Тобто це апріорі неможливо. І тому, я думаю, ми абсолютно поділяємо цю думку. Я думаю, тому важливо, що сьогодні в нас брали участь студенти. Тому що студенти – це є активні, абсолютно активні учасники нашого процесу. Якщо ми говоримо про академічну доброчесність, ви нам дуже гарно відобразили з паном Іваном технічно, як нам це забезпечити. Але я думаю, тут дуже важливо, що на рівні цінностей, і ці цінності, вони мають бути інституціональні і однакові. Тобто ми їх маємо поділяти зі студентами, студенти мають це поділяти з нами. Тут немає правих студентів чи викладачів, тут істина є посередині. Може, ми ще маємо трошки часу, що може хтось з голосу задасть питання? Так, то було б дуже добре, бо студенти, я знаю, присутні, і, можливо, хтось би. Колеги, ми доєднали Жанну Вірну, оскільки в неї була піднята рука. Пані Жанно, якщо ви нас чуєте, вімкніть, будь ласка, мікрофон. У вас вже є така можливість і задайте своє питання з голосу. Інші учасники, які бажають задати питання з голосу, будь ласка, скористайтесь функцією підняти руку, щоб ми розуміли, кому потрібно вімкнути мікрофон. Пані Жанно, вімкніть, будь ласка, мікрофон, якщо бажаєте задати питання з голосу. Добре. Пані Жанна, напевно, не бажає задати питання. Добре. Можливо, інші учасники бажають задати питання з голосу. Підніміть, будь ласка, руку, щоб ми могли вас доєднати і вімкнути вам мікрофон. Так. Колеги, бажаючих немає. Колеги, я вам бажаю всіх гараздів ще раз, і нехай вам щастить. От, і тримайтеся, все буде добре. До побачення. Дякуємо, до побачення. Дякуємо.